Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній простір. Сьогодні я покажу вам, як зробити таке намисто павутиння з бісеру. Воно підходить під повсякденний одяг, під святковий, наприклад, вишиванка. Гарного перегляду! Намисто буде з двох кольорів, це буде жовтий колір і блакитний. Бісер я буду використовувати виробництво Чехія. Вони більш однорідні, однакового розміру бусинки і отвори в них. Я бісер вже змішала в пакет. І зараз покажу вам, як зробити нанизування бісера на леску. Для нанизування я буду використовувати голку, яка називається голка-спінер. По колу можна її крутити в мисочці, і бісер буде набиратися. Існує ще така крутящася миска, яка крутиться, ви тримаєте голочку і бісер набирається. Такої мисочки в мене немає, тому я буду використовувати лише голку. Насипала я бісер змішаний. Буду використовувати леску. Леска діаметром 0,15 мм. Ви можете використовувати товщу леску. Більше її буде видно при плетінні гачком вашого намиста. Але сьогодні використовую маленьку, таку тоненьку леску. Продіваємо її в ушко голки і треба зав'язати. Зав'язую я на декілька вузликів, щоб зручно було нанизувати і нічого не відірвалося. Далі кріплення намиста буде за допомогою ось таких гачків. Може бути коло, може бути ось така петелька. Можна їх разом поєднати. Можна до такого кріплення використати отакий кружечок. Сюди ми вішаємо хвостик бісера або ленти, цей отвір. А потім, ось так відкриваючи, застібаємо. Так буде ваше намисто триматися на шиї. Ще є ось такі замочки. Теж сюди зав'язується край намиста і сюди край намиста. Потім продіваємо один в одного і воно теж буде триматися. Ще є ось такі кріплення для намиста, вони такі магнітні. Сюди край і сюди край. Ось так розгинається. І ви можете знову так закріпити і намисто вдягнути. Подивимось, яке буде зручніше для саме нашого намиста, яке сьогодні ми виготовляємо. Я вже наплела досить довгу нитку. Це було 6 метрів плотно набраного бісера. Потім я пров'язала петельки гачком і змотала на таку бабінку, щоб воно не заплуталось. Зараз покажу вам, як набирати бісер, як пров'язувати, а потім повне виготовлення намиста. Можливо, буде використана стрічка для зав'язування на шиї вашого намиста. Гачки для в'язання намиста ви можете використовувати ті, що у вас є. Я спочатку скористалася 3-мм, але було незручно, потім вже почала використовувати більший гачок, його розмір 5 мм. Різниця велика, в петлях теж є велика різниця. Якщо ви хочете, щоб було більше петель, леску було видно, використовувати більший. Якщо хочете, щоб було майже не видно, лише бісерин, то тонший. Леска саме прив'язана до голки спінер. Можете її відмотати. Робимо рух, начебто косимо траву косою. Ті бісеринки, які потрапили на голочку, вони тут набрані, ви їх протягуєте. Все дуже просто, не треба кожну бісеринку брати в руки. Це займає досить довгий час. Набрали, протягнули. Можете сидіти, дивитися якесь цікаве відео, наприклад, відео з нашого каналу, слухати музику, яка вам подобається, і нанизувати бісер, готуватися до найцікавішого, до плетіння намиста. Зараз я наберу пів метра бісера і покажу вам, як пров'язувати.
Для гарного пишного намиста вам треба буде набрати 6 метрів бісеру, можна 5 метрів, дивлячись, якщо у вас трошки більший бісер, такі бувають бусинки крупніші. Я набрала невеличкий такий ланцюжок, зараз покажу, як пров'язувати. Цей ланцюжок треба відправити на багато велику відстань від початку краю лески. Розматуємо і переганяємо весь бісер в кінець лески. Відрізаємо голку, вона нам не потрібна. Беру великий гачок і потрошечку буду підтягувати по бісеринці до в'язання. Починаємо завжди з прокруту першу петельку. Потім беремо леску, пров'язуємо декілька петельок, щоб був початок, за що ми будемо потім закріплювати ваше намисто на кріпленні. Тепер дивіться, пров'язані декілька петель, підганяючи бісеринку до в'язання, так, рухаючи бісер, який був подалі, ближче до вас. Беремо так 5 см, відпускаємо одну бісеринку і пров'язуємо повітряну петлю. Таким чином бісеринка опинилася в петлі. Відпускаємо ще одну, пров'язуємо. Таким чином вже 2 бісеринки опинилися в петлі. І так по черзі, поступово пров'язуємо всю набрану низку бісера. Ви можете, якщо десь потрапить 2 бісеринки випадково, хай буде, бо в масі всього намисто буде дуже добре виглядати, бо намисто буде об'ємне. Бачите, бусинки самі падають вам до в'язання. Одну відпустили, пров'язали. Таким чином пров'язуєте всі 6-5 метрів або стільки, скільки ви набрали. Я вже нав'язала багато. Зараз буду показувати вам, як збирати намисто. Буду використовувати подушку, яку ви вже бачили на нашому каналі. Для того, щоб закріпити намисто, треба взяти 2 булавочки з такими петельками-вушками, нанизати їх ось так. Знайти початок вашого намиста і вдягнути петелькою на цю бусинку. І вдягаємо петелькою на бусинку, яка у вас знаходиться з однієї сторони і з другої. Ось ваше намисто. Щоб було не в натяжку, ми це робимо на подушці. Трошечки відкручуємо, щоб не заплуталося ваше плетіння, якого багато, і бісер, і леска, вони всі дуже тоненькі, дуже тендітні матеріали, тому бережно розгортайте той метраж, який саме потрібен вам зараз для того, щоб зробити такий провіс намиста. Все, 2 провіса є. Так, виготовляємо, поки не використаємо всю вашу пров'язану низку бісера. Намисто все набрано на подушку. Тут тримається все на гвіздочках, таких булавочках. Зараз будемо перезнімати з цих булавочок на такі гвоздики з петелечками. Треба розгорнути петельку трошечки, щоб можна було зачепити леску. Це треба робити дуже обережно, щоб кожна петелька залишилася на своєму місці. Ось так я знімаю і на цю петельку притримую. Робіть, будь ласка, це дуже повільно, щоб ваш бісер, час, який ви витратили на нанизування, нікуди нічого не поділося, не посунулося і не вистрибнуло.
Нанизуємо дуже-дуже обережно, по черзі знімаючи кожну петельку з голочки, яка була у вас таким кріпленням, і перевдягаємо на гачочок на цей. Виготовлення такого намиста, я вважаю, що це найскладніший процес, коли треба, щоб нічого нікуди не заплуталось, не поділося, не злетіло. Тому це найвідповідальніший момент. З цієї сторони всю низку зібрали. Тепер я зроблю з цього гачка трошки більшу петельку, щоб там більше лески помістилося, і загорну. Спробуйте загорнути так, щоб у вас бісер нікуди з петелечкою не подівся. І слідкуйте, щоб ви випадково його не порвали. Все, в мене все тримається. Тепер буду робити те ж саме з іншою стороною. Зараз я сюди вдягну колечко таке, щоб трималося. Все, що я тут нав'язала, трималося на цьому колечку. Тоді можна буде сюди продіти ленту, і в мене намисто буде триматися на ленті. Для того, щоб по шийці було зручніше носити, щоб бісер довше був яскравішим. Якщо він не буде мати контакту зі шкірою, то бісер буде чистіший. Ось так в мене тримається вся частинка з бісером. Цей хвостик я зараз відріжу. Тепер те ж саме робимо з цією стороною. Ось таке гарне чудове намисто вийшло. Його можна носити під вишиванку, під повсякденний одяг. Воно дуже легеньке, дуже тендітне. Ще можна його доповнити сережками в колір. І ваш образ буде просто неймовірним. Я впевнена, що відео було для вас корисним. Дякую за вподобайки і підписку на канал. До зустрічі! Пока-пока!